Власть делает все возможное, чтобы нас стало меньше. 20 лет назад Украина насчитывала 51 миллион человек. Сегодня менее 45. Такими темпами мы через 2-3 года дойдем до 30 миллионов. Городская организация Компартии будет выдвигать своего депутата, рабочего, с высшим образованием, кременчужанина. Давайте мы хоть впервые за 20 лет изберем в городе Кременчуге депутата рабочего, коммуниста, который сможет достойно представить интересы трудового Кременчуга. А красти є що? Надо же годувати населення, щоб не возмущалось. Розвал підприємств пройшов, проходить і проходить до цього часу. Влада дебілів і казнокрадів прийшла зараз до нас і продовжує це руйнування. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонує скасувати депутатську недоторканність. Саме найперше завдання повинно бути, щоб депутати Верховної Ради не були недоторканими. Повірте мені, зразу половина тих мільярдерів перехоче туди йти. Це основне завдання. Далі, змінити оцю бандитську владу, яка вона не може керувати країною, крім того, як грабувати.